Знаєте, сьогодні кажуть, що в світі Хеллоуін святкується. Тобто вся чортівня вилазить наверх. І я згадав тут Дантове коло пекло, сьогодні воно якраз в мене обернулося. Бо звідси починався мій арешт злочинцем, людиною, яку підозрюють в хабарниці суддею Карабаном. А зараз арешт намагається продовжити людина, яку я, як я почув, відпускала з Сівковича, виконуючи обов'язки міського голови Попова. Ви пам'ятаєте, якби було правосуддя в країні після побиття студентів, не було б сотень жертв. Кожна подія має свої причини і свої наслідки. Якщо ми не ліквідовуємо причини, а боремося виключно з наслідками, то ситуація лише затягується. Але наскільки я, ваша честь, розумію, що я в правильне місце попав, бо в совєтській каральній системі ніколи не було виправдальних висновків. Людину били, катували, ламали, і вона ставала японським шпигуном, вона ставала терористом, сепаратистом, бандитом, захисники Конституції ставали кримінальними злочинцями. І тут, якщо вже далі працюється сталінська практика, то знаєте, коли Сталіну казали, що в Совєтському Союзі погані письменники, їх треба розстріляти, то Сталін відповідав, маємо, який маємо, і з тим і працюємо. Тому і в судовій системі маємо суди, які маємо, про те, що в цій справі немає і не може бути жодного правосуддя, жодної незалежності суду, жодного здорового глузду. Це вже зрозуміло два останніх місяці абсолютно для всього суспільства. Бо влада, нинішній режим, знаєте, вчора я брав участь в голодуванні політичних в'язнів, яке пройшло по багатьох СІЗО України. На жаль, я не мав жодного зв'язку з іншими політичними в'язнями. Я абсолютно обмежений в спілкуванні не те, що з іншими в'язнями, за цей тиждень був із адвокатом, бо мене майже кожен день привозили в бокси, тримали там, ніби мали вести до суду, а потім ввечері повертав. Але я брав участь в тому голодуванні, це великий сигнал для країни, в якій за цих 23 роки не було такого явища і не було стільки політичних в'язнів. Ми боролися проти політичної диктатури, ми боролися проти авторитаризму, а сьогодні ми маємо зміну людей влади, але абсолютно залишену систему. За цих 2 місяці, ваша честь, я чую 2 слова від всіх. Від охоронців, які мене водять в суд, від охоронців ІТТ, від тих, хто охороняє в Лук'янівському СІЗО. Вони всі кажуть російською або українською мовою. Це заказ. Це заказ. А в тебе, друже, отработка. Отработка сталінська означає, знаєте, ми вже маємо справу не з тими сталіністами. Я казав слідчому міліції, який мені приділяв підозру, якщо ви бавитеся сталіністів, то виведіть в дворик і розстріляйте. А якщо не можете, то навіщо ви себе вдаєте послідовників Сталіна? Але тепер я зрозумів, що не мета людину розстріляти, мета позбавити людину гідність. Знаєте, ваша честь, людину можна обмежувати волі, але нікому не дозволено позбавляти людині гідності. Ту річ, яку людині Бог дає і Божий суд наділяє, а не жодний суддя. За тих 2 місяці я розумію, навіщо арешт був над Сиротюком. Показати суспільству, що якщо навіть державного службовця вищого рангу за підозру, ви всі можете почитати, що написано в моїй підозрі, забрав національного гвардійця палку і двічі вдарив по щиту. Жодного потерпілого, жодних інших речей, але якщо державного службовця... Так, Сирочук, ви вже якщо предмету виступили. Ваша честь, дозвольте мені... А предмет ми ще не перейшли. Ні, я хочу вам про відвіт. Ваша честь, я... Тому я вас можу обмежувати безпосередньо в предметі вирішення. Тому, будь ласка, заявлений відвіт судді Тарасюк. Ваша я честь. От в цьому контексті хочу чути ваш виступ. Ваша честь, дозвольте мені продовжити. Я не обмежую мене, вас, ваша честь, ваша честь, ваша честь, мене місяць, ваша честь, тримали в камері одиночці. Хто на це мав право? Мене позбавляли доступу до адвоката. Хто мав на це право? Єдине моя спосіб спілкуватися з людьми, з родиною, з сім'єю. До мене жодного разу не пустили дружини. Ви подивіться мою медичну карточку, що там записано. Мені жодного разу не надавали жодного лікування. Ви переходите до предмету. Ваша доцільності, недоцільності, тримання вас, продовження тримання під вартою. Це обґрунтування доцільності того, щоб дати вам відвід. Я прошу слухачів слухати, а не висловлюватися і викрикувати. Ми не викрикуємо, ми говоримо, заявляємо свою позицію. Ви не маєте права, як слухачі, говорити. В процесі говорять сторони, ці країни, сторони, слухачі. Сиротюк, ви закінчили з приводу безпосередньо відводу судді Тарасюк? Ні, я не закінчив. Безпосередньо з приводу відводу судді Тарасюк. Знаєте, оскільки я тепер бачу, що я хочу аргументувати ваше честь, напевно, що маю право. Таке право люди в будь-якому суді мають, напевно, що українського. Повертаючись до вчорашнього голодування,
Колись цю практику запровадили наші попередники, які боролися проти совєтської окупаційної системи. І один з великих українців колись написав ситуацію, яка один до одного відповідає нинішній ситуації в Україні. Кубло бандитів, кигебістів, розбійників і гвалтівників у стольному засіли місці, як партія большевиків. Тепер ця партія – це негласна широка коаліція Банкової і Путіна, це негласна коаліція так званих зрадників Революції Гідності і опозиційного блоку. А ті, хто сьогодні в тюрмах, ваша честь, щодо кого розглядаються справи? Нам розказують про децентралізацію. Сьогодні децентралізація – це тюрма. Сьогодні в Лук'янівському СІЗО сидять десятки депутатів місцевих рад, зокрема я. Перший номер списку – Київську міську раду. Ваша честь, я розумію, ми ж, коли вас відводимо, ми розуміємо, що у вас 100% результат. Є людина, стаття знайдеться. Це сталінський принцип від дії безвідмовно, тому, власне, і вам заявляється відвод. Але скажіть мені, будь ласка, садити, переслідувати мільйонів людей, які єдиним джерелом влади цій країні. Я не про себе, не про Середюка кажу. Буду сидіти, мені вже пояснили усі кругом, чому я сиджу. І всі добре розуміють, і ви, ваша честь, розумієте, і журналісти розуміють, чому я сиджу. І мені передали в СІЗО пламенний привіт від двох ксень, від Яценюка і від Авакова. І пояснили, що б я тут на камері не казав би, у нас же ж є паралельна реальність, у нас діє одна реальність. І в нас діє одна реальність і інша реальність. Тому, бачите, ваша честь, ви мене збили, і тепер я буду шукати свої запити. Тепер я хотів би сказати по суті. Ви не знайдете жодного випадку, коли люди, які називалися політичними в'язнями в Україні, втікали від слідства. Жодного з цих часів. Ви не знайдете жодного випадку, коли український патріот втікав чи від домашнього арешту, чи від застави. Жодного випадку, немає жодної статистики, щоб ми коли-небудь втікали з цієї країни. Втікали мельники, втікали, відпускали беркутівців розстрільники, відпускали, не втікали. Втікали російські сепаратисти. Судді спеціально відпускали тих, хто розпочав криваву бойню в Одесі. Спеціально відпустили, Дудом відпустили. Судді спеціально відпустили тих, хто різав наших братів і сестер на Донбасі і Луганську, хто влаштовує етнічні частини, їх спеціально відпустили. Ми ж пам'ятаємо затриманого Губарєва і Губарєва, який тепер досі ходить по Донецьку. Ми маємо дуже дивну ситуацію, ваша честь, коли військові злочинці, ті, хто чинили етнічні злочини, тобто злочини, що не мають терміну давності, сьогодні спокійно обмінюються і відпускаються в Росію. А жоден політичних в'язень, жодна людина, яка вийшла під час Революції Гідності. У нас є амністія для всіх злочинців, і в нас немає навіть мінімальної амністії для військового службовця атошника, який права порушує. Його сьогодні, я ж в СІЗО бачу, хто там сидить. Сидять учасники АТО. Більше того, ваша честь, я розумію, навіщо тримати нас в СІЗО. Тому що політичним в'язням, зекам, є вказівка переслідувати, знущатися і принижувати політичних в'язнів. Я це по собі, ваша честь, бачу. Я це не розказую з книжок. Я багато був начитаний і багато знав, будучи народним депутатом. Я тепер на своїй шкірі це все відчуваю, що я насправді. Тільки не хочуть в'язні виконувати цієї брудної роботи. Бо вони розуміють, що їх так само використовує ця система. Тому, ваша честь, тут відвід потрібно заявляти всій цій системі. Тому що немає правосуддя судді. Немає посягання на власний розсуд, на Конституцію. Є телефонне право. І я розумію, що будь-якого, знаєте, якщо в пеклі вибирати чортів, то ну, який чорт краще від іншого. Тому, в принципі, я готовий до будь-якого з цих вироків. Інше питання, куди піде далі держава з такою тюремною децентралізацією? Я знаю, що в СІЗО переведений хлопець молодий, здається, йому років 20. Він пройшов війну і захистив, ваша честь, ваша можливість ваша спокійно тут сидіти і вирішувати справи. Максим Дескант. Його не було біля Верховної Ради товариства. Не було. Його затримали, коли він приїхав пізніше в місто Київ в військовому камуфляжі. І йому продовжили термін тримання під вартою. Я не про Середюка кажу. Подивіться на тих журналістів, які там сидять. Так він депутат Кіровоградської обласної ради. Він обраний депутатом обласної ради. За нього проголосували тисячі людей. І це значить, що ці тисячі людей теж звинувачуються в злочинах. Тому, власне кажучи, тут дуже багато, що можна було б говорити. Єдине, що я в кінці хотів би сказати. Знаєте, крім Конституції і писаних законів, є природні права людини. Воно було перше, воно базоване, воно дано нам Богом. Це право на гідність, це право бути собою на своїй землі, це право поважати своїх батьків і боротися за те, щоб Україна була їхніх дітей. От колись Тарас Бульба казав своєму синові Андрієві таку річ, яку я хотів би повторити для всіх. У трьох випадках запорізький козак витягає шаблю, не задумуючись. Перше, коли наступають на віру нашу православну. Друге,
коли принижують звичаї наші прадавні. І третє, коли польський, порошенківський чи яценюківський урядник не знімає перед козаком шапки, то козак з нього знімає шапку з головою. Це наша земля. І я сиджу тільки тому тут, що ми не довели до кінця те, що робили наші діди. Нас і далі українців на цій землі тримають в клітках. Я побачив товариство в тюрмах, як воно корупція є, що тут, що там. Хто тут править, то там править. Корупціонера, якого затримують, тримають в елітній камері, його відпускають під заставу. І все нормально. А людину, яку тут принижують, ви думаєте, вас, я останнє ваше час хочу сказати журналістам. Я розумію, як вам важко працювати на олігархічних каналах. Я розумію, що редактор каже робити те, що хочете. Я закликаю до ваших людських почуттів. Будьте людьми. Поряд в клітках стоять такі самі люди, як ви. І якщо у нас не буде спільної солідарної громадянської позиції, ця країна просто буде знищена, тому що зараз ведеться до кінця. І я ваша честь, очевидно, розуміючи всю безвихідь того, що як ми не будемо міняти засмальцьовані карти, вирок буде однаковий, я все-таки приєднуюся до клопотання свого прокурора. Дякую, слава Україні!